Слава Ісусу Христу! Здоровенькі були козаки та козачки. А чи ви знали, що парад вчених-атомщиків, який пройшов в 86-му році в Чорнобилі, за декілька днів до найбільшої на цей час в нашій історії техногенній катастрофі, був присвячений ворогу роду людського – сатані? Не знали? А очолював це дійсно не будь-хто, а відомий розробник ядерної зброї, академік Академії наук СРСР Анатолій Петрович Александров. Директор института президента Академии наук СССР Анатолий Петрович Александров. Идут заместители директора преисподней и черта лысого. Кары правит сатана. На медленном огне науки варится свеженький кандидат магических наук. Кандидату в огне хорошо. Идет нечистая сила. Они сажают чертова семя в хорошо удобренную почву. А вот он, главный грешник. Ура! Ура! Он вполне заслуживает почетного звания члена преисподней. Ура! Ура! А не маловато ли у него? В таком случае он должен быть отмечен знаком сатаны. Есть мы? Окажите ему почтение. Ні для кого не секрет, що радянська влада підтримувала окультне антихристиянське світобачення з відповідною сатанинською символікою на державному рівні. І в них була дуже велика жадоба до жертвоприношення народу. Зараз ми бачимо плоди тої діяльності. Але давайте поглянемо ще й на Захід, що ж там робиться. Давайте подивимося картину нового світового порядку у параді, присвяченому відкриттю Готардського тунелю у 2016 році в Швейцарії. Про плани темних сил скоротити світове населення і про те, яким чином вони планують це зробити, я вам наразі розповідати не буду. Вони це декларували і декларують відкрито. Хто має очі, той побачить, хто має вуха, той почує. І ось на відео демонстрація людей-рабів, котрі залишилися на планеті, які покірно обслугуватимуть ту саму світову еліту золотого мільярду. Ось виходить демон похоті. Цей демон намагається впливати на волю людей, збуджуючи в людях порочні бажання, котрі приглушують голос совісті, закликаючи насолоджуватися цілковито земними благами. А після безрозсудного куштування, коли розкривається вся порознеча безбожного життя, вони ж наводять на душу розпач. А ось перед елітами, котрі заполонили зал, з'являється Бафомет, диявол, занепалий ангел, що повстав через гордість проти Бога і в результаті втратив свою високу ангельську гідність. Він же сатана, голова занепалих духів. І як ми бачимо в цьому параді, продемонстровано, що рабам цієї системи нового світового порядку вже нікуди не втекти. Цю стіну їм ніяк не подолати. І якби ті бідні люди, прийнявши правила гри темних сил, не метушилися, їхній шлях буде продовжуватися тільки під дудочку таємних диригентів, під ретельним наглядом всебачущого ока з благословення об'єднаної релігії Антихриста. Що об'єднує ці два паради і які сили за ними стоять, сподіваюся, ви зрозуміли самі. І які плани не строїли ці темні сили щодо людства, останнє слово завжди було, є і буде за нашим Господом Богом Ісусом Христом, навіки йому слава, котрий чекає від нас, від людей, покаяння. Тож відкривайте очі і залишайтеся з Богом, а не з мамоною. Всім миром.